Лотки номером 198-42, це жіночі футболки бренду Куб. Ось так вони виглядають. Матеріал котон та еластан. Встановлені ось такими. Розміри від S до XL. В лоці буде 20 одиниць. Ще ось так вони виглядають в заводських упаковках. Теж є ось такі майки. Лот буде коштувати 1380 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 69 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую!